Всім привіт! Ми загрузились і їдемо з Андрюшиком. Да, привіт. Ми їдемо з Андрюшиком. Боже, що в мене очки залишалися. Їдемо в Україну. У нас справа, нам треба закінчити справи по школі. Віронюшка, обіцяю себе гарно поводити. Да, я буду скучати по мамі. Донечка, будь ласка, тільки не розстраюйся. Вона таку фразу каже, мені буде тебе не хватати, моя зірка. Мені теж буде тебе не хватати, але я дуже швидко вернусь. Так, я хочу сказати. Скажи, моя маленька. Просто от мене може хтось ударить. Ніхто, папа, тебе буде захищати від всіх. А садити, всі б'ються. І там... Вже два мальчика. Скажеш, як папа тебе буде забирати з садочка, скажеш, що тебе ображає, а папа поговорить з вихователькою, добре? Або напише їй в WhatsApp. Домовились? А ви ж пам'ятаєте, як мене от це, от що-то там було? Хлопчик ображав? Точно, замотали руки скотчем прозрачним. Хлопчику? Да, двома. Я не знаю, що це там таке було, але Ніка каже, що був якийсь хлопчик неслухняний. Йому замотали руки скотчем, він спав під стіною. Коротше, я питаюсь про це не думати. Не знаю, що це за методи такі в них виховання і що це все значить. Ну я у них спрошу. Спитай. Я не фарбувалась? В автобусі їхати мені 2 доби. Їду прямо з Анталії до Рівного. Автобус коштує 3000 гривень. На всякий випадок так люблять чогось люди фінансову цю тему. Ну, але вдруг комусь знадобиться з України приїхати в Туреччину, в Анталію, їздять зі всіх міст напряму автобуси. Може, десь з пересадкою буде. І це не проблема, можна приїхати, і автобус не дуже дорогий. Ціна літака приблизно така сама, але літаки ж не літають, тому будемо їхати, як є. Мені дуже цікаво моє враження, яке потім зайде. Ми заїхали по дорозі в аеропорт, в кафешечку. Ми ще нічого не замовили, а нам вже поставили, значить, салатики, капусточки, соуси. Ми ще в меню листаємо, а вони вже кормлять. І навіть, дивись, якийсь десерт поставили. Це якщо я його з'їм, то я за нього заплачу, виходить, так? Да? Айранчик, воду, якщо поп'ю, то ти за це, по-моєму, заплатиш, наскільки я знаю. Гарно? Нікушка проголодалась. І нам дуже класно, бо тут аеропорт 10 хвилин. І я там сяду відразу на автобус. Люди сидять, їдять. Чи маю поправити те, що я сказала. Це, виявляється, входить в ціну вашого замовлення. Айранчик холодненький ви можете попити. З'їсти. З'їсти десерт. І справедливості раді маю показати в ресторані ціну. Ой, господи. Ну, от. Курочка, наприклад, 240 гривень порція. Шашлик 340 гривень ось такий. Короче, тут понятно, що це олія. Мені так стало цікаво, що в кастрюльці. Вам цікаво? А там перчики. Це щось типа солодкої кашки, але запеченої в такому глечечку. Як рисова кашка. Дуже смачно, солоденька. А вони кажуть, це перше угощення, це виходить, ви зараз солодкою кашею бахнете, а тоді цією речкою з м'ясом закусите. Це манка. Манка? Да, ні, то рисова кашка. Так прикольно, я знімаю зараз Туреччину, а заливати буду відео вже в Україні. Надо, щоб у нас там інтернет був. Короче, з'їла я цю штуку. Я кажу, я вже наїлася, а мої кажуть, давай, каже, пошли, значить, поки вони ще не принесли. Іду, кажу, у мене самоліт, я опаздую, все, поки. І уходиш, угощення з'їв, а остальне можна вже не ждати. Ця ковиряє сидить. Ти моя ковирюня? Ну ні. Я на вас зла. А чого ти на нас злає? Тому що ви поглядуєте, як я їм. Ну все, більше не буде. Прі, це що це нам сразу? О, сразу віддільно за одну картошку чек? А ми 2 заказували, так, да, картошки? Так? Да? А потейтес які? Потейтес.
ти трошки поїсиш, правильно, з цим з м'ясом? Чи поняли вони, що нам одна картошка треба на всіх? Гаряша! Блін, а ти чого там взяла? Ага. У нас такий шашличок. Хлопців такі котлетки з лавашем. Ага. У нас ще одна потейтас чек, що це вони віддільно носять. Де мою? А, одне кьофте, одна потейтас. Тут одне кьофте, а цього немає. Будь ласка, я ж тобі підвигаю. Господи, коли я сиджу з дітьми, і дивіться, яка подача, вони обов'язково кінзу або петрушечку з боку кладуть. Цибулька, вона припечена, вона дуже смачна. Помідорка і перчики. Ти хочеш, їж. А що тебе ж тут от тут? Ми так замовили, нам з Ніко цього на двох вистачить. Я думаю, цих котлет теж на двох вистачить. Андрюха, їж давай, телефоніст. Бляха, як цим пользуватися? Дуже мудно. Не лється. А що? Як цим пользуватися? По рукам потекло. А в салат не лєть. Короче, якщо буде Туреччина і буде оце на столі, не їжте, бо згорите нафіг. І оцей перчик теж. А так все нормально. Да, бо я спаслася Іраном. Дуже пекуча. Неможливо. Може рот вигоріть. Вони звикші до цього, до цього спеції, до дуже всього перченого. Для нас це просто взрив мозку. Але, кстати, коли хворієш, мені кажеться, я таку фігню знесеш, воно тебе так пробере, що не тільки бацили мруч, а ще й ти можеш вмерти. Моя права жалочка проважає маму. Наш автобус стоїть, люди сідають. Через 10 хвилин вже будемо відправлятися. Нікушку успокоїли, розказали, і куча плюсів поїздки мами. Вона обрадувалась і забула, що вона переживала. Аеропорт, тут парковочка. Приїжджаєш собі, паркуєшся. О, дивись, там самоліт на посадку йде, видно, фонарями світить, летить. Угу. І тут автобуси. Термінал для посадки автобусів. А там сам аеропорт. Туди самолітики приземляються, злітають. Так що все просто. Приїхали на автобусі в Аланію. І ми на морі. Ми на другому поверсі, до речі, їдемо. З Андрюшиком перша половина автобуса. Це дуже добре, щоб нас сильно Андрія не качало, бо його трохи укачує. Моя красотулечка. От і вона не може стояти на місці, їй треба отак. Сідай, самолітик. Хтось прилетів в Туреччину. Відпочинок. Клас. Прям над машинами, да? Все, сів. В Хмельницькому.
вже в Хмельницьку, ми їдемо до Рівного. Папа нас зустріне, пересіли на іншу машину з автобусом. І мені навіть не віриться, що ми в Україні. Ти віриш, яке в Україні? Так. З сумками, з чемоданами, з торбами. Ну так класно, слухайте, нам би так всю дорогу їхати. Там собі біг, ноги витяг, красавчик. І я так на мені ще душечка.